Я вчора в кафе півдня дув через соломинку в молоко, щоб воно спінилось. Можна було просто полагодити кавову машину. Глянь, він такий швидкий, як ти у ліжку. Та жартую я. Космологу, ти що десь? Ящик енергетика свиснув. Прибульця, а ти чого без маскування? А ну, перевчіться швидко. У моєї раси почався період осіннього загострення, тому мій організм перезбуджений. А отже... Давай повільніше, бо у нашої раси вже почався період непонімання, що там мелиш. Мій організм виробляє занадто багато гормонів, що відповідають за фізичну активність. Судячи з того, що це трапляється тільки у дорослих самців, сьогодні я став повнолітнім. Поздравляю, виставляйся. Коля! А що? У нас дорі всі хлопці виставлялись після того, як ставали дорослими самцями. Щось я застоявся. Давайте білизну розвішу. Оце його штирить. Прибульцю, а як довго це триватиме? Ця реакція дуже індивідуальна. Можливо, кілька днів. Можливо, місяць. Клас. Можна тепер не купляти робот-пилосос, який ти хотіла. Все, я на роботу. Космоголовий, щоб коли я повернувся, дім був утеплений. Чао. Що, Сеня, як завжди, просто каву, за яку я гроші якось потім віддам. Ні-ні, я сьогодні не як клієнт. А як перевіряючий? А тоді чашечку краще протерти. У вас весь пакет необхідних документів є в наличі? Та у нас тих документів більше, ніж примірників меню. І медична книжка на кожного працівника є. В моєму кафе без медичної книжки. Навіть мухи не літають. І ногті в належному стані. А чи ти прикопався? Все у нас нормально. Що сталося? Вечір зустрічі випускників стався в моїй академії МВД. Всі вже давно капітани, а я ще досі лейтенант. Ще ж, блін, ставлять цю олігару завжди на злу. Оце й шукаю якесь серйозне діло, щоб мені підвищення, може, дали. Ну, яка серйозна справа може бути в Тарасівці? Хіба Петрович знову якусь курку вкраде? Хоча, якщо наплетеш начальству, що Петрович через курей передає секретні матеріали британській розвідці. Коля! Значить так, я не буду роздавати ці флаєри в цьому дебільному костюмі. По-перше, в ньому капець як жарко, а по-друге, бо він дебільний. Іра, флаєра – це реклама, реклама – це клієнти, а клієнти дають на чай. Я думаю, тобі як часті, це понятно. А якщо я придумаю, як перерекламувати наше кафе в інший спосіб, я зможу оце зняти. Наприклад. Коротше. Тільки що зустріла свого друга, знайомого. Він працює на місцевому телевіденні. От пригласив нас на шоу «Вечірня Тарасівка». От там ми зможемо прорекламувати оце наше кафе. «Вечірня Тарасівка» – моє любиме шоу. Та воно й видно. Іра, та це ж прям супер новина. Тоді в цьому шоу будеш в цьому костюмі. Так ми точно запам'ятаємося. Коля, ти нормальний? Та я жартую, жартую. Бог поможе, сусіде. А чуєш, Толік, в тебе не буде якої роботи для мене? Петрович випить немає. Та при чому тут випить? Я кажу, роботи для мене не буде. І чого це ти вирішив за голову взятися? Через дочку. Не дає з онуком бачитися. Каже, що я постійно п'яний. Ну хіба я все время п'яний? Ну хіба я п'яний? Ні-ні, не постійно, тільки по вихідних, але ти безробітний, то в тебе кожен день вихідний. О, таке скажеш. Краще б з роботою поміг, а то онук приїде, а в мене навіть нема за що іграшку купити. Браво, маестро, а я майже повірив. А якщо нема роботи, то дай, Толя, грошей на іграшку. І вуаля, пляшка у тебе в кармані. Та от тобі хрест. Я б тобі справжній показав, але він у ломбарді. І
я чесно, я чесно змінився. Змінився? Да. Тоді виливай. Виливати? Прямо на землю? На землю. Ой. Ой. Так, ну все, все, все. А то в тебе ще серце стане. Є одна халтурка. Роблю вулики для пасічника. Зайві руки мені не завадять. А ти вже відпочив? Ні. А тепер відпочив? Ні. А зараз? Ні! І як ви, земляни, довго відпочиваєте? Нам ще грати у футбол. Звідки у тебе стільки енергії? Ми ж 10 хвилин тому грали у футбол, баскетбол, волейбол і тупо бігали навколо хати. І якщо тобі це набридло, можемо влаштувати чемпіонат з човночного бігу. Дай подрібати. Давай ти сам. На горище. Туди-назад, туди-назад. Точно. Горище. Там же стільки мотлоху, а значить можна використати енергію на прибирання. Сім'я, ми вдома! О, Боже, що з вами сталося? Тато, ви що зробили настільки погані вулики, що бджоли вас за це покусали? Ми не знаємо, що з нами сталося. Спочатку Пашку обсипало, а потім і нас. Може, вітрянка? Не дай Боже. Я в 91-му вітрянкою перехворів. Розвал Союзу. Ще й вітрянка. Це такі важкі часи були. Давайте я вас зараз огляну і ми розберемось. А де прибули? Мене хтось кликав? Ти у нормі? Сипу немає? У мене все норм. Можна йти? Мене там чекають сірники. Я їх розкидав, щоб назад позбирати в коробки. У прибульця стільки енергії, що від нього можна Теслу заряджати. Так, Пашка, ти щось дивне таке їв? Може, у траві валявся? Чи комахи тебе якісь покусали? Ні, я весь день з прибульцем був вдома. А у нього якраз зараз загострення. Якщо тіло прибульця виділяє так багато гормонів, то це й могло спричинити алергію. Ну, нічого дивного. У нас, як завжди, проблеми через космонавта. О, стоп. А, ні, треба в кафе. Ну, Коля, яке кафе? Ми не знаємо, як ця сип розповсюджується і наскільки це небезпечно. А у лікарню йти не можна, бо новою хворобою можуть зацікавитись і таким чином вийти на прибульця. Так, все, доки ми не розберемося, ми сидимо вдома. Ні-ні-ні, в мене репетиція завтрашніх зйомок в шоу «Вечерня Тарасівка». Мені Іра вже каверзні питання підготувала, щоб я в ефірі не розтірявся. Коля, ти що не розумієш, що ти можеш бути переносчиком цієї хвороби? Але ж іншої можливості прорекламувати наше кафе по телебаченню може і не бути. Давай так, якщо я до завтра не захворію... Ти мене відпускаєш. Добре. Ай! Але це мало ймовірно. Ну, давайте все ж таки спробуємо. Коля, тільки не кажи, що це такі рольові ігри. Це мій захисний костюм. Я, між іншим, серйозна людина. Мене завтра на телебаченні чекають. Серйозна людина? Ти себе у дзеркало бачив, серйозна людина. Ти більше схожий на бомжа під час ядерної зими. Головне, щоб завтра виглядав здоровим і гарним. Лягай вже. А точніше, пірнай, водолаз. Тільки відвернися, щоб ти на мене не дихав. Бачиш, яка корисна штука? Ага. От вона і знадобилася. А ти казав, на що ти купуєш, на що ти купуєш? О, забираю свої слова назад. Даси почухатися, бо вже ноги болять присідати. Толя! Це я, Петрович. Дзвонили бджоли. Казали їм ніде жить.
Так що пішли вулики робити. Зараз. Куди? Ти чув, що Оксана сказала? Ми на карантині. Та я тут, у дворі побуду, у нас. Угу. Не думала, що я це колись скажу, але Петрович – це теж людина. І він теж під загрозою, тому сиди вдома. Петрович, цей, я дуже зайнятий, то ти сам попрацюй, а я тобі більше заплачу. А, я поняв. Ти кажеш, в мене потрібних інструментів нема. Ну зроби, як завжди ти робиш, коли в тебе чогось немає. Піди до мене у сарай та візьми, тільки зараз я дозволяю. Ага, я поняв, біжу. Це, чуєш, я дорогу в ломбард вже забув, так що можеш не хвилюватися. Дозволив Петровичу ритися у своєму сараї. І це тільки перший день карантину. Що ж буде далі? Петрович! А що ти там рився в чужому дворі, а? Здоров, Сеня. Та о, пораюсь потрохи. Роботу собі знайшов. Роботу знайшов? Яку? Тирити сусідські інструменти і здавати їх в ломбард? Що ти мелиш? Мені Толік розрішив своїми інструментами пользуватися. Вулика роблю. Зараз перевіримо. Дядя Толя! Дядь Толь, ви вдома? Бо ваші інструменти скоро будуть не вдома. Що? Кажу, ви в курсі, що у вас тут у дворі Петрович хазяйничає? Толя, скажи йому, що ти мені дозволив. Дозволив. Все нормально, синя. Дядь Толя, чого ви двері не відкриваєте? Та цей, мене бджоли покусали. Обличчя дуже сильно розпухло, соромно показати. Все нормально. Захват заручників? Коленька, не заразитися це мало ймовірно. Коленька, який смішний костюм. Ну і хто тепер сміється? Та ну ні, це, напевно, просто якийсь комар вкусив. Або 5 комарів. Це капець. Оксана не випустить з хати. Ну ні, я свій шанс потрапити на телебачення не впущу. Перший-перший. Здається, тут у мене захват будівлі з заручниками. Можливий захват будівлі з заручниками. Ти мене чуєш? А ти сам себе чуєш? Ми в Тарасівці. Який нафіг захват заручниками? Схоже, Петрович тримає в заручниках сім'ю Лавріянків. Я контролюю ситуацію. Сеня, Петрович може в заручниках тільки пляшку горілки тримати. А, так то ви разом бахнули. От скуплю терористу, отримую підвищення, тоді подивимось. Так, все, я наблюдаю обстановку. Якщо знадобиться підкріплення, я повідомлю. Тоналка, де ж тоналка? Блін, як ці жінки тут взагалі щось знаходять. О! Фух, Казманав, це ти? Прикрий, будь ласка, двері. Ти маскуєш висип, щоб піти на інтерв'ю? Але ти можеш наразити на небезпеку усіх землян. Просто іншого шансу прорекламувати моє кафе по телебаченню в мене не буде. Давай так, ти нічого не кажеш Оксані, а я тобі за це цілий набір керамічного посуду. Як тобі такий десерт? То ми домовились чи як? Я нічого їй не казав, а вона сама побачила. З тебе набір посуду. Куля, що відбувається? Ти що, не розумієш, що ти міг заразити людей? Через телевізор ця зараза все одно не передається. Та до чого тут телевізор?
А як ти збираєшся з Ірою спілкуватись? У своєму дурнуватому костюмі? Повір, після того, як я змусив її носити цей дурнуватий костюм чашки з піроженкою, вона була б тільки рада мене таким побачити. Коля, ти не залишив мені іншого вибору. Ну все, капець. Прощавай популярність. А за те, що ти брав мою тоналку, з тебе тоналка. А за те, що хотів мене обдурити, з тебе хайлайтер, пудра і помада. І про набір посуду не забудь. Коротше, Ірка, у мене ніяк не виходить, тому підеш на зйомку одна. А чого це не виходить? Та там сімейні справи. Зараз не про це. Слухай уважно, що тобі треба сказати перед камерами. Або краще ні, то буде довго. Слухай, що тобі казати не можна. Коля, що значить справи? Чого це тебе не буде? Ти будеш задавати дурнуваті питання, то не буде твоєї зарплати. Мовчу. Значить, не вздумай ляпнуть, що ми партію безкофеїнової кави замовили і втюхали їх звичайно. Це раз. Коля, а як твоє самопочуття? Самопочуття? Коля, то ти що там захворів? А що? А схоже, Коліна сип була тільки початком. Тепер він чхає. А поки що тільки з одного отвору. Та яка ще сип? А я тобі казала не чіпати того кота на мусорці. Та немає ніякої сипі, немає ніякої сипі. Ти слухаєш, значить, скажи, що ми беремо тільки якісні зерна. Да, тільки арабіка, ніякої рабусти. Коля небезпечний для землян. Коля небезпечний для землян. Коля, блін, що ти там підхопив? Завтра на роботу не виходь. Та немає ніякої... Краще, я тобі потім поясню. Угу. Блін, я ж з тобою спілкувалася вчора. Я тобі перезвоню. Толя! Що? Диви, що я онуку купив. Виявляється, у нас в Тарасівці, крім продуктового, ще інші магазини є. Дід без перегару та ще автомат. Внук буде в восторгі. Ядрен батон. Ну що, Петрович, все ж таки клацнула білочка твій горішок. Перший-перший доповідаю. Злочинець тримає в заручниках людей. Я свідок. Діяти треба негайно. Зброю на підлогу! Швидко, я сказав! Тєня, ти що? Він же іграшковий. Швидко! Та це іграшковий! Сеня, ти що наробив? Ти в своєму розумі? Господи, вбив людину ні за що. Людочка, сильно не висовуйся, ми ж заразні. Та яка йому різниця, якщо він вже мертвий? Живий я. Ай. Добре, що пляшка в кармані була. О, а ви кажете, алкоголь вбиває. Ніфіга, алкоголь рятує. Сеня, ти що, взагалі больний? Я взагалі-то вас від терориста рятував. Він же вас в заручниках держить. Хто? Петрович? Сеня, ну не сміши. Якби він нас захопив, Людочка його б вже тричі відлупцювала. А чого це ви з хати не виходите? Що це у вас на мордяках? Вітрянка? А нікому з сусідів не кажемо, бо... Знаєш наших сусідів? Їм скажи про якусь болячку, то вони ще потім півроку шугатися будуть. Вітрянка? Угу. Нічого не розумію. А до чого тут автомат? Та це дітський. Онукові на подарунок. Ой. Ладно, вибач, Петрович. Бери, пий. Бери, бери. Не кожний день дільничий випить пропоную. Та я ж вроді кинуть хотів. Видно, моя доля мене так наказала, що я зі свого шляху намагався відступити. Ой. Да. Можна забути мені про підвищення. Ху! Моє загострення остаточно пройшло.
А тепер я повнолітній. Головне, що нікого не заразили. О! Вечірня Тарасівка починається. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас в гостях представниця кав'ярні Тарасівка кафе Ірина. Ірина, доброго вам дня. Що ви нам можете розказати про свою кав'ярню? Привіт, тарасівці! Мене звати Іра. І в першу чергу, що я хочу сказати? Ну, то що... Я дівчина незаміжня, але в мене є квартира і робота. Тому я в пошуках успішного чоловіка. Мій номер телефону 050-72-72 і 072. Ну, вичерпно. Нічого й не скажеш. Головне по ділу. Ну, що вам сказати? Хвилинка вашої реклами закінчена. Ми вам дуже дякуємо. Будьте здорові. Я її зараз уб'ю. Ось так і закінчилось моє загострення. Я радий, що пережив цю подію поруч з цими добрими та милими людьми. І неважливо, що вони волають одне на одного, коли вирішують, що дивитись по телевізору. Бо, як каже Люда, у кого пульт, той в сім'ї і головний. Важливо те, що вони моя сім'я. I see a storm, I see the lightning. I feel it running through my body.